Цього урочистого моменту чекали всі спортсмени Вільховецької громади. У Вільховецькій ОТГ з'явилось професійне футбольне поле, бігові доріжки, жовто-блакитні трибуни, зручні вбиральні та просторі майданчики. Усі умови для того, щоб м'язи були в тонусі, здоров'я в нормі, а дух в бадьорості. Ну а днями на стадіоні відбувся футбольний матч за Кубок Закарпаття між командами «Середнє» та «Поляна». Що наші діти не тільки на цьому стадіоні, а на мультифункціональних майданчиках села Раково, Вільхівчик, нового стадіону в селі Добрянському, яке зараз проходить тренер, розпочнеться будівництво, будуть рости здоровими, спортивними, і ми будемо пишатися з них, ними не тільки як з футболістів, а й легкоатлетів різних видів спорту. І подесь, дасть Бог, побачимо, як учасників Олімпійських ігор різного роду світових змагань. Учасникам фіналу бажаю чесної гри, наполегливої боротьби, і нехай із вас переможе сильніший. Після настанов розпочався фінальний матч за Кубок Закарпаття між командами «Середнє» та «Поляна». Гра видалася емоційною, напруженою. Гравці створювали гольові моменти. Воротарі не давали пробитись м'ячу до цілі, а вболівальники підбадьорювали вигуками та гаслами. І врешті, після запеклої боротьби, 2-1. Кубок все ж дістався найсильнішим. Це перший фінал, я можу сказати, в нашій східній такій сільській місцевості. Я впевнений, що майбутні фінали пройдуть також на таких стадіонах, у нових розвинених громадах. Кращими футболістами матчу визнано Івана Ільчука «Середнє» та Євгена Русина «Поляна». А президент клубу СК «Вільхівці» Михайло Цірик нагороджений подякою за вагомий внесок у розвиток футболу. Святкування продовжили з музикою та танцями і за давньою вільхівською традицією частуванням бограчу.